Доброго дня, шановний голова та члени дипломної комісії. Як студент групи КНТ-129СП Цвільков Євген Андрійович, керівник дипломного проєкту, доцент Каплієнко Тетяна Ігорівна, тема диплому – розроблення застосунку для організації роботи розподіленої команди. Об'єктом дослідження диплому є внутрішній устрій розподіленої команди та принцип її роботи. Предмет дослідження – застосунки для організації роботи розподіленої команди. Мета роботи – створення програмної системи для ефективної організації розподіленої команди. Віддалена робота та використання територіально розподілених проєктних команд в сучасних умовах є життєво необхідною. Особливо це стосується сфери IT-аутсорсингу. Територіально розподілена команда – це група співробітників, які виділені для певного проєкту і від сумісної роботи яких залежить результат проєкту. Між собою співробітники як однієї команди, так і різних здійснюють комунікації шляхом спілкування за допомогою інформаційних технологій. При цьому вони можуть знаходитися як в одному будинку, так і за тисячі кілометрів один від одного. Майже все, що стосується роботи та проєкту, знаходиться в віртуальному просторі, а фізичний офіс є лише допоміжним пунктом. Тому для успішної роботи головним є якість комунікації та взаємодії учасників команди. Розглянемо існуючі застосунки для управління командою. Jira – це потужний інструмент керування роботою над проєктами, відстежування помилок та багато чого іншого. Trello – це візуальний інструмент керування робочим процесом. Slack – корпоративний месенджер для спілкування з членами команди як за допомогою тексту у чаті, так і у відеоконференції. GitHub – це система управління версіями коду для сумісної роботи над програмою. Корма – скорочено від Human Resource Management – продукт для автоматизації задач HR-рекрутингу та управління цілями. Розглянемо найпопулярніші мови програмування для створення мобільних застосунків. Kotlin – це мова програмування, рекомендована самою Google для розробки застосунків під OS Android. В основному Kotlin застосовують для написання застосунків для Android, але в останні роки також розвивається Kotlin Multiplatform Mobile, або скорочено KMM, кросплатформова версія мови Kotlin, що дозволяє створювати застосунки для iOS також. Але поки KMM не отримав достатньої популярності. Java до 2018 року була основною мовою для створення програми під Android. Зараз нові програми для Android цією мовою пишуться рідко. Але багато компаній при приймані на роботу вимагають знання як Kotlin, так і Java. Swift – це мова програмування від Apple, на якій можна створювати програми для iOS, Apple Watch та Apple TV. Objective-C – у 2008 році Apple випустила iPhone SDK 2.0, що дозволяє створювати програми на iOS. А у 2014 році вийшов потужний Swift, який взяв собі все краще від Objective-C та був позбавлений його недоліків. На мові C-Sharp можна написати будь-яке програмне забезпечення. Це можуть бути як застосунки для ПК, веб-застосунки, мобільні застосунки, ігри для будь-якої платформи, застосунки зі штучним інтелектом, чат-боти та багато інших. Так як було вирішено створювати застосунок одразу для двох мобільних операційних систем, розглянемо найпопулярніші кросплатформові фреймворки. React Native – кросплатформовий фреймворк для розробки мобільних застосунків на одній з найпопулярніших мов програмування JavaScript, а також підтримує мову програмування TypeScript. Flutter – це фреймворк з відкритим кодом для створення мобільних застосунків під Android та iOS. В якості мови програмування у Flutter використовується Dart. Сьогодні Flutter є одним із найпопулярніших фреймворків у розробників кросплатформових застосунків. Xamarin – це найстаріший з фреймворків, отримав свою популярність через свою високу продуктивність. Xamarin підтримує два типи розробки – Xamarin Native, який дозволяє створювати застосунки в окремих проєктах, та Xamarin Forms, який створює спільний проєкт зі спільним кодом для усіх платформ. Серед усіх мов було обрано мову програмування C-Sharp, а серед фреймворків – Xamarin Forms за свою кросплатформовість, простоту розробки, продуктивність та різноманіття готових бібліотек та фреймворків.
Для реалізації застосунку було обрано шаблон проектування MVM. Програмний код у цьому шаблоні ділиться на три частини. View, яка містить інтерфейс користувача, у Xamarin Forms представлена у вигляді коду на мові розмітки XAML. Model – класи з даними, а також логіка, пов'язана з ними. І ViewModel використовується для зв'язування Model та View. Має логіку для отримання даних із Model та передавання їх у View, а також оновлення даних у Model при взаємодії з View. Для розробки застосунку були використані деякі бібліотеки та фреймворки для спрощення створення програмного забезпечення. Ці бібліотеки та фреймворки можна побачити на даному слайді. Користувачів застосунку можна поділити на зареєстрованого, незареєстрованого, також в команді та не в команді. У застосунку доступні наступні функції для зареєстрованого користувача: реєстрація та завершення реєстрації. Для зареєстрованого доступні такі функції, як авторизація, створення команди, перегляд списку членів команди, додавання користувача до команди, перегляд списку відпусток членів команди, створення запиту на відпустку, перегляд списку спільних робочих годин членів команди та вихід з аккаунта. Для користувача, який не в команді, доступні такі функції, як авторизація, створення команди, створення запиту на відпустку, вихід з аккаунта. І для користувача, який в команді, доступні такі функції, як авторизація, перегляд списку членів команди, додавання користувача до команди, перегляд списку відпусток членів команди, створення запиту на відпустку, перегляд списку спільних робочих годин членів команди і вихід з аккаунта. Після запуску застосунку ми бачимо сторінку входу, де можна авторизуватися, ввівши правильний імейл та пароль, а також перейти на сторінку реєстрації. Сторінок для створення аккаунту застосунку 2. У першій потрібно ввести ім'я та прізвище, а у другій, яка відкривається після натиснення кнопки Next, потрібно ввести імейл та два рази пароль. Якщо все було введено вірно, створюється аккаунт, відкриється сторінка входу. Після того, як новий користувач натисне на кнопку «Війти», на сторінці входу відкриється перша сторінка закінчення реєстрації, де потрібно обрати на карті місце перебування та натиснути кнопку «Next». Далі відкриється друга сторінка закінчення реєстрації, де потрібно обрати посаду та часи роботи. Після закінчення реєстрації відбудеться авторизація та відкриється сторінка зі списком членів команди, якщо користувач є частиною якоїсь команди. Також можна відкрити букве меню, натиснувши на кнопку, яка знаходиться в лівому верхньому куті. У цьому меню є кнопки, які відкривають сторінки Team, на якій зараз знаходиться користувач Leave та Team Time. Також зверху є інформація про користувача: фото, ім'я, прізвище та імейл. А в самому низу меню знаходиться кнопка для виходу з аккаунту. Якщо користувач не є частиною команди, він може створити нову. Для цього потрібно натиснути кнопку Create a New Team. У спливаючій сторінці, яка відкрилася, потрібно ввести назву команди та натиснути кнопку Create. Тепер з'явиться кругла кнопка з іконкою плюсика, натиснувши на яку, відкриється спливаюча сторінка, де можна додати нових користувачів у команду. На сторінці Leave можна переглянути список усіх відпусток та лікарняних команди за певний час. На сторінці Team Time можна переглянути список спільних робочих годин усіх членів команди. Щоб створити запит на відпустку, потрібно на сторінці Leave натиснути круглу кнопку з іконкою плюса, після чого відкриється сторінка для створення запиту. На цій сторінці потрібно ввести тип відпустки, а також її тривалість, після чого натиснути на кнопку Create Request. Час розробки застосунку були протестовані усі функції для кожного типу користувача. Усі ці тести були проведені успішно. Висновки. Для розробки застосунку був обраний архітектурний шаблон проектування MVVM, який є найпопулярнішим для розробки мобільних застосунків. Під час написання коду було створено 4 моделі, 8 сервісів, 12 сторінок та стільки ж моделей, які відповідають сторінкам. Були проведені всі тести функціоналу для кожного типу користувача. Всі тести були пройдені успішно. Створений застосунок планується розвивати і далі. Список функціоналу, який планується реалізувати, це серверна частина застосунку, можливість створення декількох
декількох команд, новий тип користувача адміністратор, можливість надати права адміністратора користувачу, можливість підтверджувати та відмовляти в запиті на відпустку адміністратором, можливість підтверджувати вступ в команду та можливість редагувати аккаунт. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення.